Так, краще так. На даний момент в нас досить спокійно, тобто в нас немає якогось страху за свою територію чи за своє життя, але ми бачимо дуже багато людей, які приїжджають до нас, які потребують допомоги, людей з дітьми, жінок, які до нас приїжджають просто круглодобово. І коли ти бачиш це все, ти розумієш, що ти мусиш зараз робити все для того, щоб по максимуму могти захистити себе чи свою територію. Сьогодні я тут виступаю в ролі інструктора для того, щоб розказати людям про зброю, яка є на озброєнні Збройних сил України, їхні характеристики, розряджання, заряджання, розборка, чищення зброї, ведення вогню, там, тактичні прийоми та дуже багато іншого. Лається патрон в патроні. Поки заряджати не треба. Далі. Ми хочемо навчитися подивитися, як користуватися зброєю, щоб захистити своїх дітей. Має магазин. Так. Передергивай. А, зрозуміло. Відпускаємо. Ми там чи одиночні, чи цей, так? Відпускай. Патрон.